В результаті повномасштабного вторгнення окупаційних військ Росії на територію України 27 лютого 2022 року було пошкоджено найбільший літак у світі – Ан-225 «Мрія». Росіяни планували використати аеропорт Антонов як плацдарм для наступу на Київ. Сили оборони України дали гідну відсіч та зупинили ворога, повністю зруйнувавши план наступу. Я вирішив відтворити наслідки цього бою у мініатюрі. За основу беру 3D-модель та зменшую літак у 700 разів. Через нюанси 3D-друку розрізаю модель на окремі деталі, відокремивши крила та хвостову частину. У слайсері встановлюю підтримки для надійної фіксації деталей та відправляю файл на друк. Для маскування шву використовую фотополімерну смолу, з якої надруковано сам літак. Наношую тонким шаром та запікаю під ультрафіолетовою лампою. Такий спосіб обробки моделей 3D-друку дає швидкий та монолітний результат. Щоб збільшити деталювання моделі, скрайбером промальовую лінії розшивки та контури рухомих елементів. Перед нанесенням базового білого кольору ґрунтую модель та наношу чорну фарбу, яка стане основою для подальшого фарбування. Тепер маскую окремі ділянки крила та задуваю їх білою фарбою, створюючи градієнтний перехід. Така методика фарбування виділяє механізацію крила та робить модель візуально більш привабливою. За схемою маскую та вимальовую ліврею.
Для визначення приблизних розмірів ангару відкриваю Google мапу та лінійкою вимірюю відстань. Виходить, що ангар має квадратну форму розміром приблизно 100 на 100 метрів. Відповідно до цих розмірів, по фотографії ангару визначаю його висоту та роблю 3D-модель металевої конструкції. Друзі, хочу познайомити вас з моїми патронами. Завдяки їх допомозі я маю змогу продовжувати робити цей контент. Діаграма буде оформлена на підставці спресованого МДФ. Для створення основи беру пластик товщиною 1 мм та скрайбером прорізаю контур бетонної стяжки. Пластик має глянцеву поверхню. Щоб зробити фактурну імітацію бетону, беру поролон та густий модельний клей, просочую поролон та точково оброблюю пластик. Клей роз'їдає поверхню пластика, а поролон залишає випадкову та цікаву фактуру. Основу діаграми зручно приклеїти саме на цьому етапі. Щоб в ході роботи не пошкодити підставку, маскую її малярною лентою та встановлюю опори ангару. Для імітації профнастилу використовую алюмінієву клейку стрічку. Вона м'яка та піддатлива для нанесення малюнків. Щоб придати стрічці хвилясту форму, роблю граблі з пилочки для лобзика.
А далі все просто. По лінійці вимальовую хвилі профнастілу. Аби придати алюмінію зелено-синюватий відлив оцинковки, задуваю стрічку прозорою фарбою. Фарбу наношу тонким шаром. Особливість в тому, що синій відлив проявляється під певним кутом. Якщо дивитись прямо, видно сріблясте відображення, а під кутом воно стає кольоровим. Як на мене, такий ефект добре повторює особливість відбиття світла від справжньої оцинковки. Далі стрічку нарізаю на окремі листи та приклею їх на прозору плівку, формуючи панель з 5 листів. Таким чином їх буде швидше та простіше монтувати. Тут добре видно, наскільки понівечений профнастил ангару від куль та уламків снарядів. Масляною фарбою імітую легке забруднення, подібне дощовим розводам. А далі розставляю російську техніку та наношу горілий камуфляж.